Дорожникам зі Староконстянтинова уже кілька місяців затримують заробітну плату. Хмельницькі вулиці бажають кращого освітлення. Ці та інші скарги лунали сьогодні під час гарячої лінії, що відбувалася в обласній державній адміністрації. Подробиці далі у сюжеті. Цього тижня на питання дозвонювачів з міста та області відповідав заступник голови обласної державної адміністрації Леонід Гураль. Люди звертались до посадовця з різними питаннями. Працівники Староконстянтинівського комунального ремонтно-будівельного шляхового підприємства скаржились на затримку заробітної плати. Одразу після розмови Леонід Гураль у телефонному режимі поцікавився проблемним питанням в Староконстянтинівського міського голови. Останній подав іншу версію. 2,5 рази перебільшили проблему. Всього-навсього 1,5 місяця заборгованість, і там дійсно трошки є зараз. Тут не йде як зарплата, а за виконання роботи. В нього всього-навсього 40 тисяч лежить в казначействі неоплачено, а зарплати більше. Так що є там проблема в них самих, десь вони там. По завершенню діалогу очільник Староконстянтинова пообіцяв посадовцю виправити всі недоліки та вже найближчим часом розрахуватися з людьми. Надія Куриляк, Володимир Вінскевич, спеціально для ТВ7+.